Українець Олександр Абраменко здобув срібну медаль у лижній акробатиці на Олімпійських іграх у Пекіні. На цих іграх це перша медаль для України. У той же день, коли ми раділи сріблу, українську лижницю Валентину Камінську тимчасово відсторонили через підозру у порушенні антидопінгових правил. Що принесе Україні цей день на іграх, розкаже нам Юрій Ілючик, заслужений журналіст України, який безпосередньо знаходиться у Пекіні на Олімпійських іграх. Пане Юрію, я вас вітаю. Я вас також вітаю, щиро. Вітаю так. Ваших глядачів, вітання із Пекіну. Я зараз в прес-центрі «Індор-стадіум», де відбувається змагання з фігурного катання. На жаль, маску зняти не можу. Тут суворі правила, суворі заборони. Тому доведеться ось так ось нам з вами спілкуватися. Але я сподіваюся, ми все чітко почуємо, незважаючи на заборону не знімати ось маску. Давайте спочатку про ось цю медаль Олександра Абраменка. Який був настрій в українській делегації і спортсменів, і журналістів? Чи додало це, не знаю, спортивного духу нашим командам? Ну, безумовно, безумовно. Ми тут вболівали, ми переживали, ми сподівалися кожного дня. І ця медаль, як квиток свіжого повітря для всіх нас, тому що, ну, ви розумієте, що таке знаходитись, переживати. І ось вона медаль була десь у біатлоні поруч, коли мала шанси Юлія Джима там на останньому рубежі в гонці переслідування. І тут медалі не було. А тут Олександр впорався. На жаль, ви знаєте, які тут ковідні вимоги, скільки знімають атлетів, і, зокрема, і нашу збірну, яка претендувала на нагороди в командній боротьбі, в лижній акробатиці, не допустили до змагань через те, що ми не змогли назбирати команду, тому що у деяких спортсменів були позитивні допінг. І про це саме говорив і Енвер Аблаєв. Я закликаю ваших глядачів, якщо цікаво, зайти на мій YouTube-канал «Студія 2U», і там є пряма мова і Олександра Абраменка, і Енвера Аблаєва, і Сергія Буцьки в аудіоформаті, що вони говорили. Та ось, зокрема, Енвер Аблаєв говорив, що вони перш за все налаштовувалися на команду боротьбу, на команду медаль. Вони хотіли стати першими або олімпійськими призерами, або чемпіонами Олімпійських ігор. А коли не судилося, то дійсно було певні розчарування, що кожного дня ти як під пресингом, тому що тести, і не зрозуміло, що ті тести покажуть. І в команді лише Енвер Аблаєв та Олександр Абраменко змогли уникнути ось цих позитивних тестів і вистояти, і здобути для нас цю чудову нагороду. Але я скажу, що Олександр Окіпнюк повинен був бути серед фіналістів, тому що у другій спробі Олександр виконав дуже складний стрибок з коефіцієнтом складності 5. І було, він був дуже заслужений. Доніки Янвера Блайн сказав, що судді просто не пустили нашого юного дебютанта, який, до речі, стрибав майже з листа, тому що вийшов із ізоляції. Ось його не пустили в фінал. Ну, Олександр Абраменко також перебував на грані, тому що йому також трошки занизили ще в фінальній частині, тому що, ви знаєте, стрибають три спроби. Перша, потім друга, потім залишаються 6 атлетів, і потім вони стрибають далі. І ось тоді, коли після першого, то було трошки, ми переживали дуже і дуже, але Олександр потрапив у фінал з п'ятим результатом, а далі почалося хвилювання. До речі, всі виконували стрибки майже ідеально, і Енвер Аблаєв казав, не може таким бути. Коли фінал Олімпійських ігор, хтось повинен був помилитися. І так і сталося, хоча і Олександр, він, до речі, виконував стрибок, який до цього в командних, з коефіцієнтом також 5, це найвищий коефіцієнт. Так ось в командних
не зміг він це зробити, а в змагальних умовах він жодного разу цей стрибок не виконував. Дуже довго над ним працювали. Олександр його виконав, трошки була помилка при приземленні. Ну, і щоб ви розуміли, на попередньому етапі 129 балів найвище було, а тут Олександру поставили 116. І зрозуміло, що у нас знову почалися хвилювання. Але, на щастя, лише китайський спортсмен виконав це без загану. Ні, немає ніяких. Є там, були певні претензії до китайців з боку команди боротьби, що, ну, так, що китайці нас боялися, тому, ну, це конспірологія. Але лише китаєць виконав бездоганно цей стрибок. Олександр трошки помилився при приземленні, але судді оцінили його стрибок на так. І Інвера Блайер сказав, що десь 116-117 так і не стрибнув. Ось. І після цього ми хвилювалися, залишалися ще 4 стрибуни після Олександра. І, на щастя, тільки китаєць впорався краще за нашого спортсмена. І Олександр Абраменко у 33 роки на своїй 5-й Олімпіаді він стає найстаршим нашим призером, здобуває для нас і знову рятує країну, тому що 4 роки назад у Пхенчхані було золото, і ось зараз срібло. І це срібло, я вам скажу, не просто на вагу золота, а ще більше, більше і більше. І відразу хочу сказати, там почали в Україні розганяти інформацію, що начебто Олександр Абраменко обіднявся там, поздоровив рокового спортсмена, безгімнового спортсмена, який посів третє місце. Так ось, вони тут нас провокують, і я, зокрема, сьогодні зіткнувся з такими провокаціями, не буду на це вдаватися, але це було зроблено навмисно, тому що Олександр відразу сказав, не читай мене, але той настрибнув ззаду, і в цей момент було зроблено фото. І потім в усіх російських СМІ вітаємо Україну, ми разом ось такі, ось до таких, знаєте, вони здаються навіть до такого. Я вже не кажу про ті, вони нам на біатлоні написали, що ми начебто вітали спортсмена українськими прапорами. Ви можете собі це представити? Так ось вони брешуть, як дихають. Тому, ну, це і Олександр зараз блискуче говорить українською мовою. Ці інтерв'ю українською мовою. І ніякого навіть бажання поздоровляти представника країни-агресора у нашого срібного призера не було. Це я вам офіційно заявляю, я це бачу. І тому давайте вітати, давайте радіти, давайте разом скажемо, що Україна сильна, тому що ми здобули тут. Попри всі ці негаразди, які є і в біатлоні, то ви розумієте, що у нас тільки 2 види спорту, де ми могли реально претендувати на нагороди. Це біатлон, на жаль, у нас ще залишилися завтра 2 гонки переслідування. Будемо вірити до останнього. А ось Олександр Абраменко впорався. У нас дуже чудова команда. Браво, Інвера Блаєв. У нас є перспектива, є Олександр Акупин, є Вікторія Новосад, яку, на жаль, не допустили. Є молодша сестра Палюк, є старша Палюк. Тому команда у нас сильна і вона перспективна, головне. А, ну, ще хочу сказати, що дійсно, ну, вже нарешті пора збудувати трамплін в Україні, тому що Олександр Абраменко своїми перемогами заслуговує на те, щоб він продвинув цю справу вперед. І трамплін для трибунів з'явився в Україні. Ось така в мене для вас інформація, інформація емоційна, але повірте, ми тут вже так і переживалися. Мало того, що нас тут також кожного дня тестують, і ми теж кожного дня боїмося кудись там потрапити в ізоляцію. Деякі журналісти навіть по 15 днів просиділи в цих готелях. Олена, хотів сказати, вона просила називати Білосюк. Колишня підручна, також на ізоляції, тренери, ну, надзвичайно складних умовах, психологічної точки зору проходить ця Олімпіада, і те, що наші спортсмени навіть в окремих видах покращують свої, встановлюють свої рекорди, це вже дійсно подвиг. Слухаю, Євгене, вас.
Так, пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що ви нам з нами поділилися, як завжди, ексклюзивною інформацією. Я сподіваюся, наступного разу увімкнено будемо вмикати вас без маски, тому що десь є брак по звуку. Спасибі, спасибі. Юрій Ільючик наживо з Пекіну розповів нам про те, що відбувається на Олімпійських іграх. Я нагадаю, що українець Олександр Абраменко здобув срібну медаль у лижній акробатиці на Олімпійських іграх у Пекіні. На цих іграх це перша медаль для України. В той же день, коли ми раділи сріблу, українську лижницю Валентину Камінську тимчасово відсторонили через підозру у порушенні антидопінгових правил. Ну, власне, щойно ми спілкувалися з журналістом Юрієм Ільючиком, який безпосередньо знаходиться у Пекіні на Олімпійських іграх. На цьому ми ставимо крапку. Протягом останніх декількох годин ви дивилися ефір лайв-студії «Дині», який для вас підготувала наша велика команда. Для вас у цій студії працював Євген Салтан. Не перемикайте, залишайтеся на сьомому.